Двомісячник благоустрою у Тернополі проводять з 1997 року. Традиційно це відбувається навесні, коли сходить сніг і місто потребує генерального прибирання та озеленення. Зараз підприємства, які обслуговують житловий фонд міста, в межах можливості розпочали, звичайно, двохмісячник. В основному проводиться робота з підрізки, санітарної підрізки дерев на прибудинкових територіях. І такі внутрішні роботи, які можливо на даний час виконувати всередині житлового фонду і так далі. ЖЕКи, які запланували собі роботи, якісь санітарну побілку в під'їздах, ремонт дверей, можливо, віконних рам і так далі, то вони поступово по мірі можливості виконують. Хоча зараз вони більше задіяні для очищення від снігу територій. Коли погода буде сприятливою, зійде сніг і потепліє, комунальники візьмуться за інші роботи. З очищення дворів, прибудинкових територій, зелених зон, в першу чергу, ремонт лавочок, ремонт і фарбування дитячих майданчиків, урни встановлюються, пісочниці, завезення піску, такі першочергові, які можуть до травня тривати. Далі він продовжується, там вже більше такі вагомі якісь роботи, які дозволяють весняно-літній період, вони виконуються. А першочергові в 2 місяці якраз очищення горищ, підвалів, приямків. Такі роботи, які першочергові є для наведення комплексного благоустрою на прибудинкових територіях. Окрім того, що прибрати насмічене за зиму, під час двомісячника благоустрою планують і озеленити Тернопіль. До прикладу, у День довкілля 20 квітня запланували акцію міського голови, де започаткують поступову зміну дерев породи тополя на адаптовані до місцевих умов дерева декоративних порід.